Попереду світлі, веселі наші свята, Пасхалі. великодня, пасхальні дні, поминальні дні. Я також призиваю вас, шановні сміляни, будьте обачними, будьте. Відноситись до тих е, правил, установ, які наразі розроблені, це не якісь погані люди придумали. Ми бачимо, е, як зараз поширюється. Е, це вірус і в Білорусі, яка не признавала цього і всього. І в Росії, яка теж відмовлялася в І Україні в Росії. Карантин. Абсолютно вірно. Але ж от якраз ці згуртовані спільні дії можуть дати можливість цій пандемії може пройти. Мимо нашого міста прекрасного сміла. От ви закликали людей там не йти на пасхальні служіння в саму церкву, дивитися онлайн. Чи були перемовини зі священниками, чи є порозуміння з ними, з настоятелями храмів Смілянських, що вони будуть так само закликати своїх прихожан, все ж таки залишитися вдома в це свято? Так, ми проводили спільну нараду. Я зібрав в себе в кабінеті всіх наших. Голів церковних конфесій, і ми знайшли порозуміння, і тоді ще тільки починались ці контрміри цією боротьбою, боротьбою, з цією хворобою. І наразі я бачу розуміння зі сторони наших шановних святих отців, які дійсно розуміють, що це не шутки, це не канікули і це не відпустки, це зараз вимушені міри для того, щоб… Просто угу. залишитись живим, можна навіть так сказати, тому і поберегти в... і ближнього свого, робота, які закликають християнство взагалі, так маючи можливість, просто ще раз хочу е, вас світлим е, святом Великодня привітати і побажати міцного здоров'я, перш за все, благополуччя вашим сім'ям і всього самого найкращого з повагою до вас.